таку книжечку, як називається «Ослик Марії». Її написала Хнангінг Селін, шведська авторка. Ця книжка про те, як Марія купила собі ослика, і тоді вона з осликом йде до Віфлеєму, бо король сказав, щоб усі родини з Віфлеєму пішли туди. Це різна історія, яка розповідається з перспективи ослика. Спочатку ослик був лінивий, а коли Марія його купила, тоді він став добрим і працьовитий. Марії треба було з Йосипом піти до Віфлеєму, бо цей сказав, щоб усі з родом від Віфлеєму йшли туди, бо він хотів врахувати, скільки в нього є людей. Ослик допомагав Марії Йосипу подорожувати туди, бо Марія була вагітна. По дорозі вони зустріли три розвідників, які змінилися, сім'я з багатими дітками і пастушків. Коли вони прийшли до Віфлеєму, Ісус був народився в яслах, тому що не було місця в будинку. Тоді ангели сказали пастушкам про Ісуса, і вони прийшли, щоб його прославляти. Чим ця книжечка відрізняється від саме історії про народження Ісуса, яка описана в Біблії? Не тут вона із очів ослика, є багато додатків, на як вони подорожували. Ну, наприклад, як те, що вони зустріли розбійників, те, що за Марією і Йосифом летіли пташки, їхні пташки, з Назарета до Віфлеєма. Те, що Анна показував ослику, куди йти. Те, що вони зустріли пастушків по дорозі до Віфлеєма. Сім'я з дітками. Як ти думаєш, чому авторка захотіла включити історію про розбійників? Ну, вони вирішили поміняти своє життя. Ну, перший, тому що він зрозумів, що Марія, вона свята, і тому він. А другий, коли пташки за ним йшли, він дуже любив пташок, але у пустелі не було жодних пташок, тому він вирішив піти там, де живуть багато пташок. А третій, він хотів вкрасти вузол, думав, що там скарби, а насправді Марія їм показала, що там були ж сорочки для дитини. Він засоромився і вирішив знову стати добрим. Яка кульмінація цієї історії? Саме як у Біблії, коли Ісус народився. Взагалі-то народження Ісуса – це кульмінація всієї історії людства. Що тебе найбільше здивувало в цій історії ослик Марії? Те, що розбійники захотіли стати добрими. Мені ця історія більше допомагає дізнатися, як люди жили у ті часи, що Марія могла б робити. А що вона могла робити? Що вона робила? Йшла збирати воду, допомагала старій сусідці, збирала урожай, дивилася за тваринками. Це дуже гарна книжка для читання Адвенту, і навіть можна читати по днях. З Різдвом Христовим!